Говорить Миколаїв. 1991. 29 серпня на зборах громадськості Миколаївщини прийняли звернення до жителів краю і депутатів області з привітанням акту про незалежність України. 1 грудня на всеукраїнському референдумі 89,45% миколаївців підтримали акт проголошення незалежності України. Наступного дня український прапор вперше підняли над офіційною державною спорудою в Миколаєві – на щоглі центральної адмінбудівлі суднобудівного заводу «Океан». Цього ж року розпочалися археологічні розкопки городища Дикий Сад, єдиної в Україні археологічної пам'ятки, що зберегла залишки чорноморського міста-порту часів Трої. Тут, у 13-10 столітті до нашої ери, жили кімерійці – один з найдавніших народів на території сучасної України. З понад 200 подібних об'єктів на півдні України тільки у Дикому Саду збереглася система оборонних споруд. 1992. Вперше під прапором України миколаївська яхта «Ікар» здійснила похід до Нью-Йорка і назад, подолавши відстань і стихію за 182 дні. Екіпаж посів третє місце та увійшов в історію вітрильного спорту Миколаївщини. Цього ж року на Чорноморському суднобудівному заводі в Миколаєві збудували перший корабель управління Військово-морських сил України «Славутич», який у листопаді 1992-го увійшов до Севастополя і дав старт формуванню першої бригади надводних кораблів ВМС. На його борту було розміщено власну електростанцію, хлібопекарню та гуртожиток для змінних вахт. Протягом 1992 року кількість фермерських господарств регіону збільшила зі 194 до 2351. В їхньому обробітку були майже 38 тисяч гектарів угідь. Було створено найперший в Україні регіональний ландшафтний парк «Кінбурнська коса» у західній частині одноіменного півострова, що омивається водами Чорного моря і лиману. Кінбурнська коса була домівкою для 415 видів тварин та щонайменше 47 рідкісних видів рослин. Кожен третій вид пернатих в Україні виводив пташенят саме на Кінбурні. У селі Лиса Гора на Первомайщині відкрили перший в області пам'ятник жертвам сталінських репресій, а у Кривому озері – меморіал жертвам фашизму на єврейському кладовищі. 1993. Відроджено Кашпирівську церкву у Миколаєві та освячено її як перший у незалежній Україні військово-козацький храм. За радянських часів церкву, що будувалася з 1904 по 1915 роки, було переобладнано під клуб. Дзвони відправили на переплавку, куполи та верхню частину дзвіниці знесли. Фрески та розписи знищили, а на місці вівтаря встановили сцену. З моменту відродження церква була передана до єпархії Православної церкви України. Того ж року Миколаївський зоопарк першим в Україні був прийнятий до Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. 12 вересня на Херсонському шосе у Миколаєві був встановлений і освячений пам'ятний хрест жертвам Голодомору 1932-1933 років. У листопаді цього ж року Первомайськ відвідав письменник Микола Вінграновський і презентував у рідному місті кінофільми «Батурин. Столиця гетьмана Івана Мазепи» та «Щоденник» Олександра Довженка. 1994. На Чорноморському суднобудівному заводі спустили на воду танкер «Янтар Кріта» – перший із серії суден на замовлення грецької фірми. 18 березня на Миколаївщині заснували ландшафтний парк «Гранітно-степове побужжя». Територія парку – одна з найдавніших ділянок суші Євразії, яка не поринала у морські глибини вже протягом 60 мільйонів років. У Кривому озері відновлено службу в Римо-католицькому костелі, що був закритий з 1936 року. Після завершення часткового ремонту у 1994-му костел освятив єпископ Ян Ольшанський, і храм знову був відкритим для вірян. 1995. У березні в Миколаєві на березі Бузького лиману був заснований морський спеціалізований порт «Нікатера». На узбережжі та в акваторії Тилігульського лиману створено регіональний ландшафтний парк «Тилігульський». У сезон міграції тут можна зустріти близько 270 різних видів птахів. У липні на полігоні «Широкий лан» відбулися перші спільні українсько-американські військові навчання морпіхів, миротворча місія морської піхоти «95». 1995 був роком відродження української мови в освіті. 77% шкіл Миколаївщини навчали і виховували українською. В них навчалося 53,5% учнів області.
Під час п'ятого дня Незалежності, 24 серпня 1995 року, орденом Богдана Хмельницького нагородили Сергія Настенка, першого героя ВМС України, уродженця Миколаєва та командира корабля «Гетьман Сагайдачний». У липні 1992-го, коли на Чорноморському флоті почали звільняти офіцерів, які присягнули Україні, корабель під командуванням Настенка вирвався з Севастополя, підняв державний прапор та попри переслідування успішно досяг бухти Одеси. 1996. У 1996 році Миколаївська обласна державна адміністрація та міська рада уклали договір з екіпажами прикордонного корабля «Миколаїв» і великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Того ж року до ВМС на службу направлено близько 300, а у прикордонні війська – 120 призовників. 17 липня у Іланицькому і частково Новоодеському районах створений природний заповідник «Яланицький степ» – єдиний у правобережній Україні заповідник з охорони степового тваринного світу. Того ж року Миколаївщина успішно заявила про себе на Олімпійських іграх. Тоді в Атланті миколаївська легкоатлетка Інга Бабакова стала бронзовою призеркою 26-х Олімпійських ігор, що відбувалися з 19 липня по 4 серпня. 1997. Чорноморський суднобудівний завод відзначив 100 років з дати свого заснування. На воду був спущений танкер-харчовоз «Пьорл» – четвертий з шести танкерів, що були виготовлені на замовлення грецької компанії «Avin International». А тим часом продовжувалася українізація освітнього процесу. У Миколаївській області державною мовою навчалися 62% школярів та 81% студентів. 1998. 1998 року недобудований важкий авіаносний крейсер «Варяг» з Чорноморського суднобудівного заводу за ціною металобрухту 20 мільйонів доларів продали китайській компанії «Макао» під плавуче казино. Згодом його все ж добудували, і плавуче казино стало справжнім авіаносцем. Проте «Варяг» змінив свою назву на «Ляонін». 25 вересня 2012 року його включили до бойового складу ВМС Народно-визвольної армії Китаю як навчальний авіаносець. Важкий авіаносний крейсер «Варяг» замислювався як флагман радянських військово-морських сил. За своїми розмірами і бойовою потужністю «Варяг» поступався б тільки найбільшим у світі американським авіаносцям класу «Німіц». З вересня 1998 року на Первомайщині розпочали ліквідацію шахтно-пускових установок міжконтинентальних балістичних ракет. Це відбувалося у рамках українсько-американської програми спільного зменшення загрози, відомої також як програма «Нанна-Лугара». Остання установка була знищена восени 2001 року. 16 лютого у Миколаєві засноване державне підприємство «Дельта Лоцман» для надання лоцманських послуг у Дніпробузькому басейні та забезпечення безпеки судноплавства. Миколаїв обрали, оскільки місто стало стрімко розвиватися як масштабний транспортний вузол, через який проходять річкові, морські, автомобільні, залізничні та повітряні шляхи. Згодом підприємство з центром у Миколаєві із регіональної структури перетворилось у філію Адміністрації морських портів України. 1999. На початку року компанія «Нієско» відкрила перший в Україні приватний порт у місті Очаків. Того ж року на території порту відкрили пункт пропуску через державний кордон України для морського, пасажирського, вантажного та паромного сполучення. 27 квітня введено в промислову експлуатацію Олександрівський гідровузол, що входить до складу гідроелектростанції Южноукраїнського енергокомплексу. Будівництво електростанції почалося у 1984 році і тривало 15 років. 2000-й. Приватизований завод «Океан» став першим успішним прикладом приходу потужного зарубіжного інвестора – голландської компанії «Дамен». Станом на 2000 рік на Миколаївщині налічувалося 40 пам'яток національного значення, зокрема античне городище Ольвія, яке ЮНЕСКО визнала історико-культурною пам'яткою світового значення. У 2000-му Миколаїв знову здобуває олімпійську медаль. На 27-х Олімпійських іграх в Сіднеї миколаївська батутистка Оксана Цегульова виборола срібло у новій дисципліні, яка тільки-но з'явилася на Олімпійських іграх. Цього ж року у Сіднеї відбуваються 11-ті Паралімпійські ігри, де миколаївський легкоатлет Сергій Норенко став срібним і бронзовим призером. 2001. Одному з найстаріших в Україні зоопарків, Миколаївському, виповнилося 100 років. 13 січня вперше було піднято біло-зелений прапор із логотипом зоопарку – Мауглі і Багірою.
1 березня почала діяти спеціальна економічна зона «Миколаїв», до якої увійшли три суднобудівні заводи – Чорноморський суднобудівний завод, «Дамен Шіпірц Океан» та суднобудівний завод імені 61-го комунара. Економічна зона створювалася для залучення інвестицій, збереження існуючих та створення нових робочих місць. Відбувся перший міжнародний фестиваль курортних мистецтв «Кобле-Во». 28 вересня Український театр Миколаєва першим серед обласних театрів України отримав звання академічного. У грудні 2001 року, вперше за часів незалежності, відбувся перепис населення. На Миколаївщині проживали 1 мільйон 262 900 людей. З них близько 2/3 – жителі міста. Майже 82% жителів області називали себе українцями. Також на Миколаївщині проживали представники понад 100 інших національностей. 2002 рік проголосили Аркасівським роком на Миколаївщині на честь 150-річчя з дня народження видатного українського історика, композитора та громадського діяча Миколи Аркаса. Протягом року у Миколаївській області, де Аркас народився і жив, відбувалися різні заходи, конференції, виставки та культурні події, присвячені його життю і творчості. Особливе місце у доробку Аркаса мала опера «Катерина», яку він написав за поемою Тараса Шевченка. Це була перша опера, створена на основі літературного твору українського митця. 17 січня Державному історико-археологічному заповіднику Ольвія надано статус національного. До складу заповідника увійшов острів Березань. На території заповідника можна побачити залишки стародавніх споруд та житлових будівель. 4 липня в Очакові спущено на воду козацьку чайку – точну копію запорізької чайки 16 століття. У липні на полігоні «Широкий лан» відбулись українсько-італійські військові навчання «Скіфія-2002». Спільні маневри були присвячені миротворчій тематиці. Під час навчань українські та італійські військові обмінювалися досвідом використання зброї та техніки в обох арміях. 2003. 7 лютого на сцені Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії відбулась прем'єра опери «Катерина» за мотивами твору Тараса Шевченка на музику миколаївця Миколи Аркаса. Відбулася приватизація Чорноморського суднобудівного заводу. 90,25% акцій отримала компанія, власниками якої були російські бізнесмени Ігор та Олег Чуркіни. У серпні на полігоні «Широкий лан» почалися міжнародні миротворчі навчання українсько-польсько-англійських військ «Козацький степ». 2004. 24 серпня здано в експлуатацію перший на теренах держави автобан «Київ-Одеса» з миколаївською ділянкою. Відкриття траси після капітального оновлення відбулося у жовтні 2004 року за участі президента Леоніда Кучми. 31 жовтня відбулися вибори президента України. Під час передвиборчої кампанії на Миколаївщині влада підтримувала провладного кандидата Віктора Януковича. Він отримав у 3 рази більше голосів миколаївців, ніж головний конкурент Віктор Ющенко. 67,13% проти 27,72%. 21 листопада у відповідь на фальсифікацію другого туру президентських виборів почалася помаранчева революція. Жителі Миколаївщини виходили на вулиці своїх населених пунктів на безстрокові акції протесту. Їхали на Київський майдан. За рішенням Верховного суду України був проведений повторний другий тур голосування, у якому переміг Віктор Ющенко. 2005. На суднобудівному заводі імені 61-го комунара спущено на воду найпотужніший в Україні багатоцільовий буксир «Гайдамака», який згодом на початку 2006 року буде переданий замовнику – державному підприємству «Дельта Лоцман». Це останнє повнокомплектне судно, виготовлене на заводі. У червні прокурор Миколаївської області звернувся до Господарського суду Києва з позовом про розірвання договору купівлі-продажу Чорноморського суднобудівного заводу, який за 2 роки до того продали росіянам. Причина позову полягала у порушенні інвестором зобов'язань щодо погашення заборгованості по зарплатах, кредитах та технічному переоснащенню. 17 вересня у Миколаєві у Коштановому сквері було відкрито один з символів міста – пам'ятник святому Миколаю Чудотворцю, майже 6 метрів заввишки. У Коблевому протягом 2005-2006 років відбувався молодіжний форум «Південь-Захід – нас не роз'єднати». 2006.
У Києві в Палаці Україна відзначили переможців всеукраїнської програми «Людина року 2005». Тоді у номінації «Аграрій року» переміг гендиректор однієї з найбільших аграрних компаній України, товариства з обмеженою відповідальністю «Нібулон», миколаївець Олексій Вадатурський. 22 вересня президент Віктор Ющенко відвідав Широколанівський полігон, де відбувалися навчання Збройних сил України «Чисте небо 2006». Навчання стало наймасштабнішим з 1991 року, зважаючи на кількість залучених сил та засобів. Також президент відвідав завод «Diamond Shipyards Ocean», де було спущено на воду суховантажних «Белуга Constellation» на замовлення голландської компанії. 14 вересня було запущено перший гідроагрегат Ташлицької гідроакумулюючої електростанції і почалося поступове заповнення водосховища ГАЕС. Другий гідроагрегат був запущений у липні 2007-го, а третій – у наступному 2008 році. Станція повністю покриває пікові навантаження у південно-західній частині об'єднаної енергосистеми України, а також забезпечує роботу південноукраїнської атомної електростанції. 29 грудня на заводі «Diamond Shipyards Ocean» спустили суховантажник, названий на честь Юрія Макарова, керівника Чорноморського суднобудівного заводу з 1979 по 1994 рік. Це було сьоме судно на замовлення судноплавної компанії «Укрріч-флот». 2007. Завод «Океан» придбала норвезька компанія «Акер». Станом на 2007 рік підприємство будувало повнокомплектні складні судна, зокрема й танкери-газовози. У Миколаєві відкрили бюст лідеру Народного руху України В'ячеславу Чорноволу, який трагічно загинув у 1999 році. У березні Андрію Антонюку присвоєно звання Народного художника України. Митець народився у Первомайську, жив і творив у Миколаєві. За життя Антонюк написав понад 2000 картин. Роботи автора зберігаються у провідних музеях України, приватних колекціях та музеях Європи, США, Японії. Мистецтво Антонюка овіяне народними мотивами і художнім осмисленням історичного минулого українського народу. Вперше в українській історіографії та миколаївському краєзнавстві вийшла праця Володимира Шкварця «Українська національно-демократична революція і боротьба за незалежність Миколаївщини» 1917-1921 роки. З 9 по 22 липня на Миколаївщині відбулися міжнародні військові тактичні навчання «Сібриз-2007» за участі 13 країн світу. 22 червня на межі Кривоозерського та Врадіївського районів біля села Берізки відкрито пам'ятний знак жертвам Холокосту. 2008. 25 січня на заводі імені 61-го комунара закладено корпус танкера «Хімовоза» класу «Річка-море» у співпраці з Херсонським суднобудівним заводом на замовлення голландської компанії «Занен». 16 травня закладено корпус другого танкера. Цього ж року на Чорноморському суднобудівному заводі закладено корпус універсального суховантажу на замовлення голландської фірми «Diamond Shipyards Bergham». У жовтні 2008 року завод «Океан» купила російська структура FLC. Це стало початком нової кризи підприємства. Російський власник не залучив жодного замовлення з будівництва нових суден. На 29-х Олімпійських іграх у Пекіні збірна України в жіночій командній шаблі посіла перше місце. Серед переможниць – дві спортсменки з Миколаєва – Ольга Харлан та Олена Хомрова. Бронзові медалі тоді завоювали Ілля Кваша у стрибках у воду і Тарас Данько у вільній боротьбі. У 2008 році фехтувальник Сергій Шенкевич став двократним бронзовим призером 13-х Паралімпійських ігор 2008 року у Пекіні на шаблях і шпагах. Цього ж року він був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня та почесною грамотою Кабінету міністрів України. 2008 року його ім'я занесене у книгу пошани міста Миколаєва. 2009. 26 березня між Нібулоном та Ваден Ярдс Океан підписано договір про будівництво 16 несамохідних суховантажних двотрюмних суден типу «Річка-море» для перевезення насипних вантажів. У серпні перші 4 баржі були спущені на воду. 24 квітня у Миколаївському морському торговельному порту відкрито рефрижераторний термінал «Морепродукт» для зберігання до 12 тисяч тонн продукції. 30 квітня указом президента України у басейні Південного Бугу створено перший в області об'єкт природно-заповідного фонду – Національний природний парк «Бузький Гард». Його засновано на базі регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове побужжя».
11 серпня у селі Шевченкове Жовтневого району введено в експлуатацію томатопереробний завод Organic Systems холдингу Agrofusion потужністю 180 тисяч тонн томатів на сезон. 2010. У 2010 році Миколаївщина починає рухатися у напрямку зелених інвестицій. Зокрема, Березанський та Очаківський вітряні парки, які є частиною проєкту «Вітряні парки України», починають будівництво вітроелектростанцій. Березанський потужністю 200 МВт, а Очаківський – 300. Восени у Миколаєві відбулася акція протесту представників малого та середнього бізнесу проти проєкту Податкового кодексу України, так званий «Податковий майдан». Люди протестували проти нових податкових норм. Тоді влада запевнила, що пропозиції та зауваження миколаївських підприємців будуть повторно направлені до робочої групи. Протести припинилися у грудні 2010 року. 2011. 17 травня на Чорноморському суднобудівному заводі заклали військовий корабель класу «Корвет» «Володимир Великий» для ВМС України. Цього ж року уряд ухвалив державну цільову оборонну програму будівництва кораблів цього класу. Корвет так і не було добудовано. Старофлотські казарми, частину комплексу будівель Миколаївського адміралтейства, де у 19 сторіччі розміщувались військові та моряки, реконструювали під музейне містечко. 18 грудня введено в експлуатацію першу чергу Очаківської вітроелектростанції потужністю 25 МВт. Вироблена електроенергія подавалась для споживачів Очаківського району. 2012. 9 березня 2012 року у Миколаєві сталося резонансне вбивство Оксани Макар. Євген Краснощок, Максим Присяжнюк і Артем Погосян вчинили акт сексуального насильства над 18-річною дівчиною. А згодом один з нападників спробував задушити Оксану. У спробах приховати злочин та позбутися тіла нападники віднесли дівчину на будівельний майданчик, де кинули у яму зі сміттям і підпалили. Оксана вижила та була знайдена наступного дня випадковим перехожим і доставлена у лікарню з опіками 55% поверхнів тіла. Попри зусилля лікарів, Оксана, яка частково перебувала у свідомості, померла за 3 тижні у Донецькому опіковому центрі від зупинки серця. Підозрювані були заарештовані ввечері 10 березня, але наступного дня двох з них відпустили. 12 березня справа отримала розголос у соцмережах та ЗМІ. 13 березня почалися протести проти беззаконня та на підтримку Оксани Макар. Тільки у Миколаєві мітинги відвідали від 2 до 10 тисяч людей. Згодом протести набули національного характеру і відбулися у Києві, Одесі, Львові, Харкові та Сумах. 27 листопада колегія суддів Центрального районного суду Миколаєва винесла вирок 3 обвинуваченим – довічне ув'язнення, 15 і 14 років позбавлення волі. У березні Миколаївський морський порт перевантажив найбільшу кількість вантажів – 1 мільйон 127 тисяч тонн. У рамках міжнародної програми гарантування безпеки морпорт відвідали офіцери берегової охорони Сполучених Штатів Америки. 24 серпня у Миколаєві відбувся перший парад вишиванок за участі міських громадських організацій. Метою заходу була популяризація української культури та об'єднання людей. Учасники у вишиванках пройшли вулицею Радянською, нині Соборна, до Каштанового скверу, укорінивши цю традицію серед містян. На 30-х Олімпійських іграх у Лондоні фехтувальниця Ольга Харлан стала бронзовою призеркою. У чвертьфіналі Харлан перемогла італійку Ірене Веккі з рахунком 15-9, а в півфіналі поступилася росіянці Софії Великій. На 14-х Паралімпійських іграх 2012 року в Лондоні троє спортсменів Миколаївщини здобули медалі. Плавець Геннадій Бойко – золоту, а тенісистка Юлія Клименко і легкоатлетка Світлана Куделя – бронзові. У листопаді в Первомайську відбулися протести проти фальсифікації результатів виборів до Верховної Ради по мажоритарному 132-му округу. Після підрахунку 100% голосів на сайті Центральної виборчої комісії Аркадій Корнацький випереджав кандидата від влади Віталія Трав'янка. Але частину голосів, відданих за інших кандидатів, перекинули на користь Трав'янка, щоб організувати перемогу потрібному кандидату. В результаті масових протестів і судових засідань в окрузі були оголошені перевибори. 2013. З 30 червня по 2 липня тривали протести у Врадіївці, під час яких місцеві жителі вимагали затримання правоохоронців райвідділу міліції та неупередженого розслідування. Напередодні 27 червня до лікарні з тяжкими травмами та ознаками групового сексуального насилля потрапила місцева жителька Ірина Крашкова. У нападниках жінка впізнала двох працівників міліції та місцевого таксиста.
Однак старшого за званням, капітана міліції Євгена Дрижака, не було затримано, попри слова потерпілої. Ці обставини викликали обурення місцевої громади, і близько тисячі людей влаштували мітинг та штурм райвідділу міліції. Мітингувальники використовували коктейлі Молотова, правоохоронці ж забарикадувалися в приміщенні та застосовували по мітингувальниках сльозогінний газ та вогнепальну зброю. Протести у невеликому селищі Врадіївка та запит на соціальну справедливість сколихнули громади по всій Україні та вилилися у мітинги проти свавілля міліції. На початку липня до акцій солідарності з Врадіївкою доєдналися 14 міст України. Протест у Врадіївці став першим з низки протестів, які згодом трансформувалися у Революцію Гідності 2013-2014 років. Згідно вироку Первомайського міського районного суду, нападники були засуджені до 15, 11 і 5 років позбавлення волі. 22 листопада почався Миколаївський Євромайдан. Протягом листопада 2013-го, лютого 2014-го на перетині вулиць Соборної та Адміральської збирались миколаївці. Співробітники міліції та проросійські активісти неодноразово намагались розігнати протестувальників. 25 листопада Миколаївський Євромайдан підтримав резолюцію столичного Майдану, а вже 2 грудня відбувся флешмоб прихильників євроінтеграції під стінами Миколаївської облради. На противагу євромайданівцям організовано мітинг антимайдану на підтримку Віктора Януковича. 2014. 16 лютого проросійські активісти зібралися на акцію «За Миколаїв», аби не допустити так званої «братовбивчої війни». На ній представники партії регіонів розповідали про міфічних приїжджих бандерівців та нацистів. Зокрема, на цьому наголошував тодішній голова Миколаївської обласної ради Ігор Дятлов. За його словами, з'являлися групи невідомих, яких звозять у регіон, щоб захопити адміністративні будівлі і залякати людей. Проте свідомих миколаївців виявилося більше. Провокації вдалося придушити. Знаковим для Миколаєва стало 22 лютого. У цей день на головній площі міста повалили пам'ятник Леніну. Демонтували такі ж монументи у Первомайську, Новому Бузі та Казанці. Голова облради Ігор Дятлов та голова облдержадміністрації Геннадій Ніколенко під тиском громади склали свої повноваження. Тимчасово виконуючий обов'язки Миколаївського міського голови Юрій Гранатуров вийшов зі складу партії регіонів. 1 березня біля пам'ятника героям-ольшанцям відбувся масовий мітинг антимайданівців та проросійських сил. Учасники закликали до створення автономії з південних областей України та зближення з Росією. Наступного дня тисячі жителів Миколаєва вийшли до скверу Ради Європи на мітинг за неподільну Україну проти вторгнення військ Російської Федерації на територію України. 24 березня була змушена залишити корабель команда великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» ВМС України. Названий на честь командира десанту, що розпочав операцію зі звільнення Миколаєва від німецьких загарбників. Він часто приходив до Миколаєва на свята і для здійснення ремонту. Облога українських кораблів у Криму почалася 1 березня 2014 року. «Костянтин Ольшанський» російські військові захопили передостаннім. Із Криму на Миколаївщину переїхали частини морських піхотинців, які зберегли вірність присязі народу України. До Миколаєва передислоковано 204-ту бригаду тактичної авіації під командуванням Юлія Мамчура. 7 квітня проросійські активісти намагались захопити будівлю обласної державної адміністрації. Та вже у ніч проти 8 квітня жителі Миколаєва розігнали проросійські налаштованих антимайданівців і розібрали їхній наметовий табір. 9 квітня народного депутата України від фракції «Партія регіонів» Олега Царьова закидали яйцями у Миколаєві. Він приїхав у лікарню швидкої допомоги, аби провідати прихильників антимайдану, що постраждали під час знесення наметового містечка біля пам'ятника героям-ольшанцям. Царьова вигнали з міста вигуками «Геть з Миколаєва» і «Чемодан, вокзал Росія». 12 травня Миколаїв сколихнув вибух. У будинку за адресою Лазурна, 40 стався витік газу. Була зруйнована частина 10-поверхівки. Внаслідок вибуху загинули 7 людей. 80 сімей втратили своє житло. Частково зруйнована будівля була демонтована, всіх мешканців будинку забезпечили житлом. Серпень 2014-го. Миколаївці урочисто зустріли десантників 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, які повернулися із зони антитерористичної операції після 4-місячного перебування в зоні бойових дій і кількатижневого оточення на кордоні з Росією.
За участі волонтера Юрія Бірюкова у Миколаєві заснували 3-й десантно-штурмовий батальйон «Фенікс», сформований із добровольців. У листопаді батальйон перекинули у зону проведення антитерористичної операції. Феніксні служби у Маріуполі, Мар'їнці, Гранітному, Широкиному тощо. Цього ж року у Миколаєві заснували 198-й навчальний центр ВМС на базі військово-морського ліцею. Центр є спадкоємцем 191-го навчального центру, який розташовувався у Севастополі. Після окупації Криму викладацький склад центру було виведено до Миколаєва. 5 листопада 2014 року в центрі розпочалися заняття для перших 70 курсантів-моряків. 1 листопада у Миколаєві стартували покази документального кіно з усього світу про права людини у рамках фестивалю DocuDays.ua. За тиждень на 10 майданчиках міста продемонстрували 23 фільми авторів з України та інших країн. На 11-х зимових паралімпійських іграх у Сочі 2014 року Максим Яровий став дворазовим срібним призером у біатлоні на дистанції 7,5 кілометрів і в лижних перегонах на дистанції 10 кілометрів, а також бронзовим призером у лижному спринті на дистанції 1 кілометр. 2015-й. До першої річниці розстрілу учасників Майдану 20 лютого у Миколаєві відкрили пам'ятник Небесній Сотні. З 27 по 29 березня у Миколаєві відбулась виставка-продаж «Пекельний аеропорт» фотографа Сергія Лойка, який разом з бійцями Миколаївської 79-ї аеромобільної бригади перебував у Донецькому аеропорті. Від продажу робіт виручили 50 тисяч гривень на придбання обладнання для військового госпіталю. 8 квітня у Миколаєві вперше відзначили День боротьби з сепаратизмом. Рік тому саме в цей день миколаївці розігнали проросійський антимайдан. У травні генеральний директор концерну «Укроборонпром» Романов підписав меморандум про співпрацю з керівниками Миколаївської та Херсонської областей. Локальні підприємства отримають держзамовлення за виробництво близько 20 тисяч зразків продукції, котрі донедавна закуповувалися в Росії. 1 липня у Миколаєві міністр МВС Аваков ліквідував обласне управління Державтоінспекції через відео, що зафільмували напередодні громадські активісти. На ньому інспектори ДАІ на посту Коблеве від водіїв-далекобійників отримують у паперах гроші. Після ліквідації особовому складу було призначено переатестацію. 27 липня стартував конкурсний прийом до патрульної поліції, а 6 грудня утворили управління патрульної поліції Миколаївської області. Патрульні склали присягу. У листопаді на Миколаївщині офіційно була створена перша об'єднана територіальна громада. В Очаківському районі відбулася перша сесія Куцурубської сільської ради – об'єднаної територіальної громади першого скликання. У 2015 році в Миколаєві заснували 36-ту окрему бригаду морської піхоти, 406-ту окрему артилерійську бригаду та 11-й окремий стрілецький батальйон. Цього ж року у Миколаївську область повернулися більше 2,5 тисяч демобілізованих воїнів. Було розроблено програму реабілітації учасників АТО, створено реабілітаційний центр. У грудні на Миколаївському бронетанковому заводі відбулася передача українським військовим партії відремонтованих розвідувальних панцерників. 2015 року підприємство почало відновлювати броньовані розвідувально-дозорні машини. 2016-й. 9 лютого військовослужбовці 53-ї механізованої бригади, які повернулись із зони антитерористичної операції, влаштували марш голодних. Бійці, котрі щойно повернулись із зони АТО, були вимушені спати просто неба, перебувати без води і їжі на Широколанівському полігоні. Подолавши 30 кілометрів до Миколаєва, написали звернення до військового прокурора. 26 лютого жителі Нового Бугу вийшли на безстрокову акцію з блокування траси Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Протестувальники вимагали ремонту автомагістралі державного значення. 120 вулиць міста, парки, проспект та райони Миколаєва отримали нові назви. Відповідне розпорядження миколаївський міський голова Олександр Сінкевич підписав у рамках реалізації закону про декомунізацію. Зокрема, проспект Жовтневий тоді перейменували у Богоявленський, а проспект Леніна – у Центральний. До Дня Незалежності у Миколаївській області були замінені 309 топонімічних назв. У регіоні демонтували 100 пам'ятників та меморіальних знаків на честь діячів радянської епохи. У серпні на 31-х Олімпійських іграх в Бразилії фехтувальниця Ольга Харлан виборола срібло у командній першості та стала бронзовою призеркою в індивідуальній.
28 вересня обласний центр пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності презентував книгу «Миттєвості війни» про миколаївських учасників АТО та події російсько-української війни протягом 2014-2015 років. У 2017 році опублікували другу книгу «Дороги війни». Це біографічні нариси про військовослужбовців, які загинули під час протистояння російській агресії у Криму та на сході країни. На 15-тих паралімпійських іграх у Бразилії Миколаївську область представили 12 спортсменів, які здобули 12 медалей – 6 золотих, 1 срібну і 5 бронзових. Відзначились плавці Геннадій Бойко, Богдан Гриненко, Сергій Паламарчук, легкоатлет Ігор Цвєтов, фехтувальник Олег Науменко та чемпіонка з настільного тенісу Наталія Косміна. У листопаді в Миколаєві відбулися перші ігри героїв – змагання з кросфіту серед учасників АТО. Проєкт об'єднав військовослужбовців, які отримали важкі поранення у зоні бойових дій. У грудні 200 бійців Нацгвардії України, які виконували бойові задачі на Маріупольському напрямку, приїхали на ротацію до Миколаєва. Військовослужбовці провели 2 місяці у зоні АТО без жодних втрат. Воїнів зустрічали друзі та рідні. 2017-й. У лютому на Миколаївщині організували збір гуманітарної допомоги для жителів Авдіївки, де бойовики розпочали штурм українських позицій. За тиждень було зібрано і відправлено на схід кілька тонн речей, продуктів, медикаментів, будівельних матеріалів. Навесні 2017 року Міноборони розпочало реконструкцію полігона «Широкий лан» з обсягом фінансування 370 мільйонів гривень. Було заплановано спорудження 11 казарм з інфраструктурою для підготовки до 4 тисяч бійців. Термін завершення робіт переносили кілька разів. Першу бригаду до Центру підготовки військових частин змогли прийняти тільки у березні 2021 року. Із листопада 2019-го Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура здійснювали розслідування фактів розкрадання коштів під час будівництва на полігоні. 30 липня 2020 року детективи НАБУ викрили 5 осіб та повідомили їм про підозру. 2018-й. На зимових Олімпійських іграх в Південній Кореї золоту медаль завоював фристайліст з Миколаєва Олександр Абраменко. Золото Абраменка стало першою медаллю України на Олімпіаді. На 12-тих зимових паралімпійських іграх Максим Яровий посів перше місце у лижних перегонах на дистанції 15 кілометрів та третє місце на дистанції 7,5 кілометрів. 19 травня прокуратура Миколаївщини звернулася до суду з позовом про визнання недійсним рішення облради щодо надання російській мові статусу регіональної. Ця ухвала депутатів була чинна з 7 вересня 2012 року. У квітні 2018-го депутатам облради не вистачило голосів за скасування регіонального статусу російської. Тож 31 липня рішення депутатів від 2012 року скасував Миколаївський окружний адміністративний суд. 30 травня до пункту своєї постійної дислокації у Первомайську з зони операції об'єднаних сил повернулась 40-ва окрема артилерійська бригада Збройних сил України. Цього ж дня бригада відзначила свою третю річницю створення. На центральній площі міста було розгорнуто виставку бойової техніки. У липні на Миколаївській верфі Smart Maritime Group заклали корпус танкера хімовоза «Небраска» для голландської компанії. Це було перше реальне суднобудівне замовлення для підприємства з 2014 року. Загалом компанія SMG отримала замовлення на 2 корпуси, один з яких було закладено на Чорноморському суднобудівному заводі, а інший – на Херсонському суднобудівному заводі. 3 грудня на відкритому аукціоні завод «Океан» придбав миколаївський інвестор. Це стало завершенням процесу ліквідації підприємства. 90 мільйонів гривень зі 122, за які придбали підприємство, були спрямовані на погашення боргів колишнім працівникам. 2019-й. У травні департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради уклав договір з одеською фірмою «Пікстрой» на реконструкцію Соборної площі за понад 88 мільйонів гривень. Зелені насадження замінили на 270 квадратних метрів плитки та пішохідний фонтан. У листопаді під час робіт тривали археологічні розкопки. Було знайдено кілька артефактів, які археологи датують 18-м, початком 19-го сторіччя. 26 листопада 2019 року працівники заводу «Океан» після семирічної перерви повернулися до основного профілю підприємства. Заклали 2 нових судна-баржі на замовлення голландської компанії. Судна спустили на воду і передали замовнику у 2020-му.
У жовтні та у грудні в Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» та будівлі обласної державної адміністрації відбувалися мітинги та віче «Ні капітуляції». Волонтери, учасники бойових дій, члени громадських та політичних організацій протестували проти погодження у Мінську формули Штайнмаєра. У листопаді було надруковано перше в області видання на основі розсекречених архівних документів Держархіву області, Центрального державного архіву вищих органів та управління, Державної наукової архівної бібліотеки. Ним став збірник документів «Миколаївщина у вирі революційних подій. Березень 1917-го, квітень 1918-го. Документи та матеріали». 20 листопада в Очакові президент Володимир Зеленський і командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко зустріли українські військові бронекатери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу», які Росія повернула після захоплення біля Керченської протоки. 4 грудня підрозділи 36-ї окремої бригади морської піхоти та 406-ї окремої артилерійської бригади повернулися додому з зони проведення операції об'єднаних сил. Бійці маршем пройшли вулицями Миколаєва, поклали квіти в пам'ять про загиблих морпіхів до меморіального комплексу десанту Костянтина Ольшанського. 2020. 13 січня 2020 року Печерський районний суд Києва арештував цілісний майновий комплекс Миколаївського суднобудівного заводу «Океан», пояснюючи це збереженням майна підприємства і запобіганням незаконного відчуження. Цьому передувало банкрутство у 2013-му та придбання заводу на аукціоні у грудні 2018-го. Після приходу миколаївського власника протягом 2019 року завод ремонтував судна, виробляв металоконструкції для мостів у різних регіонах України. 4 серпня 2020 року Південно-Західний апеляційний господарський суд визнав дійсним аукціон з продажу майна «Океану». 24 січня оголошено переможця конкурсу на концесію, тобто тимчасове використання, порту «Ольвія» іноземною фірмою. Майно морпорту передали у користування катарській компанії на 35 років. При цьому порт повністю залишився у державній власності. 12 березня у місті запровадили загальнонаціональний карантин у зв'язку з коронавірусною інфекцією. У Миколаєві та області скасували публічні заходи, призупинили освітній процес. У районах Миколаївщини запровадили обмежувальні заходи на в'їздах, у громади встановлювались блокпости. З 23 березня на території області припинили торгівлю продовольчими товарами на ринках. Від 8 квітня користуватися маршрутними таксі, трамваями та тролейбусами можна було лише за персональними перепусками. Цього року у Миколаївському районі тривало будівництво першої автотраси з бетонним покриттям на ділянці дороги Н-14. Міністр інфраструктури Омелян запевнив, що завдяки сучасним технологіям гарантія на покриття становить 28 років. Влаштування цементно-бетонного покриття почалися з найбільш зруйнованої ділянки – від кордону з Кіровоградською областю у бік Миколаєва. 2 червня у Миколаєві на воду після ремонту спустили багатоцільовий буксир «Маршал» – судно, що ліквідовує розливи нафти. «Маршал» не має обмежень щодо району плавання, розвиває швидкість до 12 вузлів, має носову та кормову лебідки. Це єдине в Україні судно, оснащене устаткуванням для ліквідації наслідків розливу нафти на воді. 19 червня швидкісні судна компанії «Нібулон» відновили перевезення за маршрутом Миколаїв-Кінбурзька коса «Очаків». Одна ракета вміщала 77 пасажирів. Це був найзручніший і чи не єдиний спосіб дістатися до Кінбурзької коси з Миколаєва. У жовтні у Миколаєві відбулися українсько-британські навчання, головною метою яких було вивчення досвіду НАТО щодо захисту аеродромів та критичних об'єктів інфраструктури. 2021. 6 лютого жителі села Костувате, що у Вознесенському районі Миколаївської області, за допомогою важкої техніки знесли пам'ятник Володимиру Леніну. Це зробили після розголосу ЗМІ, адже закон про декомунізацію у селі не виконували протягом 6 років. 21 квітня відбулася акція «Мене не вбив російський солдат, мене вбиває енергоатом». Її організували у Національному парку «Бузький гард» учасники антитерористичної операції та операції об'єднаних сил разом з представниками Нацкорпусу. Військові протестували проти підвищення рівня Олександрівського водосховища через добудову Ташлицької ГАЕС. Оскільки це призведе до затоплення острову Гардовий та прилеглих територій Національного парку.
5 червня у Миколаєві на Соборній площі відбулася акція «Гімн України», під час якої більше 50 творчих колективів та понад 1000 вихованців з Миколаївщини разом виконали гімн. 25 червня Господарський суд Миколаївської області визнав Чорноморський суднобудівний завод банкрутом. Так завершилася 124-річна історія одного з найбільших кораблебудівних підприємств України. 30 червня на Куйбакинському литовищі у Миколаєві відбувся авіаційний компонент українсько-американських навчань «Сі-Бриз-2021». У ньому взяли участь військовослужбовці зі Сполученого Королівства Великої Британії, Сполучених Штатів Америки та України. 8 липня Миколаївський окружний адміністративний суд задовольнив позов обласної прокуратури і скасував рішення Миколаївської міської ради від 21 серпня 2012 року про присвоєння російській мові статусу регіональної. 12 липня на базі 235-го Широколанівського міжвидового центру підготовки частин та підрозділів, що на Миколаївщині, розпочалися міжнародні українсько-британські військові навчання «Козацька булава-2021». 23 серпня у Миколаєві підняли найбільший прапор області. Висота флагштока складає 72 метри, а розмір полотнища – 12 на 18 метрів. Флагшток виготовили на суднобудівному заводі «Океан». Механізм, зокрема, передбачає рух конструкції у залежності від напрямку вітру. 24 серпня Миколаївщина відзначила 30 років незалежності України. Не тільки військовими навчаннями відзначився 2021 рік, але й аграрними рекордами. На Миколаївщині аграрії зібрали найбільший врожай за історію області – 3 мільйони 700 тисяч тонн зернових та зернобобових. 30 листопада суднобудівно-судноремонтний завод «Нібулон» та французька компанія підписали договір щодо будівництва 5 швидкісних патрульних прикордонних катерів. Судна мали побудувати у рамках реалізації урядового проєкту щодо посилення системи морської безпеки та охорони кордону України. У Кусурубській громаді Миколаївської області завершилися розкопки кургану, що тривали весь 2021 рік. Археологи дослідили 12 поховальних комплексів кургану, що був утворений приблизно всередині 4-го тисячоліття до нашої ери. Борець Парвіз Насібов здобув срібну нагороду на Олімпійських іграх у Токіо у вазі до 67 кілограмів. Насібов першим із представників України пройшов у фінал Олімпіади у боротьбі. Свій шлях у єдиноборстві Насібов розпочинав у Миколаєві під керівництвом тренера Миколи Салєєва. На Паралімпіаді у Токіо, що відбулася з 25 серпня по 6 вересня, миколаївська спортсменка Анна Гонтар здобула бронзу. 2022. 1 січня 2022 року набув чинності закон про основи національного спротиву. На території Миколаївської області дислокувалися 5 батальйонів сил територіальної оборони. У кожному з 4 районів – Первомайському, Вознесенському, Баштанському та Миколаївському – та в обласному центрі. Вони мали займатися охороною кордонів і важливих державних об'єктів, а також забезпечувати громадський порядок та боротися з контрдиверсійними силами противника. Олександр Абраменко виборов срібну нагороду з лижної акробатики на зимових Олімпійських іграх 2022 у Пекіні, що відбулися з 4 по 20 лютого. У суперфіналі Абраменко показав другий результат, а у фіналі пройшов з 5-м результатом. З 23 лютого, відповідно до закону України про правовий режим надзвичайного стану, на території області почав діяти оперативний штаб для координації дій в умовах надзвичайного стану. Штаб очолив голова Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кім. 24 лютого почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Перші вибухи у Миколаєві пролунали близько 5-ї години. Військова авіація РФ завдала авіаудар по території Очаківського військового порту. Бої за Миколаїв тривали з 24 лютого по 10 листопада 2022 року. У ніч з 1 на 2 березня на Миколаївщині почалася перша наступальна операція. Збройні формування РФ намагалися оточити місто та взяти його у кільце. Один з вирішальних боїв за Кульбакинський аеродром відбувся 4 березня 2022 року. У ніч проти 7 березня російські війська здійснили масований артилерійський обстріл Миколаєва. Збройні сили України 9 та 10 березня атакували війська Російської Федерації. Після 2 днів боїв російські війська відступили. Тим часом у Миколаєві міська влада організувала централізовану евакуацію людей з міста у 2 напрямки – до Одеського залізничного вокзалу та до пункту пропуску «Паланка» на кордоні з Молдовою.
1 березня 2022 року у Баштанці бійці територіальної оборони Збройних сил України, військовослужбовці та добровольці вступили у бій із російськими військами, розбили колону техніки з понад 300 бойових машин та захопили трофеї. 2 березня колони російської техніки зайшли до Вознесенська в ході спроби наступу на Одесу та захоплення Південноукраїнської атомної електростанції. У той день Збройні сили України підірвали 3 мости на території громади. Південний мікрорайон Вознесенська, Болгарка, був окупований військами РФ. Бойові дії на території Вознесенської громади з різною інтенсивністю тривали 2 тижні. Ліквідація прориву російських військ до Вознесенська завершилась 15 березня. Росіянам закрили шлях до Одеси та Південноукраїнської атомної електростанції. 19 березня після тижневих бомбардувань військові Російської Федерації захопили Снігурівську громаду. Окупація тривала до 10 листопада. Протягом 9 місяців військові РФ забирали у місцевих машини, грабували, допитували. Російські війська облаштували у місті Катівні, одна з виявлених локацій, будівля районного відділу поліції. За супротив окупаційним військам 24 березня президент Володимир Зеленський присвоїв Миколаєву звання міста-героя. 29 березня 2022 року російська ракета вдарила по будівлі Миколаївської обласної ради. Було зруйновано 9 поверхів центральної секції. Тоді загинуло 37 людей, котрі перебували на роботі та чергуванні. З квітня на півночі Миколаївщини розпочалася сівба сільськогосподарських культур. Поля регіону засіяли горохом, ячменем, підготували до сівби соняшник. Аграріїв південного краю не зупинили ні бойові дії, ні замінування полів. 12 квітня внаслідок удару російських військ по водогону Дніпро-Миколаїв на території Херсонської області Миколаїв залишився без питної води. У місті організували підвезення води з різних міст України. 8 травня у Миколаєві розпочалося заповнення водопровідної системи водою з річки Південний Буг. Також до міських мереж вже під'єднали частину свердловин. За 2 роки у місті встановили понад 250 точок видачі питної води. У травні 2022 року розпочався процес дерусифікації миколаївських бібліотек. У бібліотеках почали вилучати видання, які пропагують війну, національну та релігійну ворожнечу, звеличують Росію та її лідерів. 10 листопада Сили оборони України в ході контрнаступу на Херсон звільнили Снігурівку та населені пункти громади, відкинувши російські війська на лівий берег Дніпра. 12 листопада у Миколаєві розпочав роботу Південний консультаційний центр координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими, де надають юридичну, психологічну та іншу допомогу сім'ям полонених та тим, кого повернули додому. 14 листопада, вперше з початку повномасштабного вторгнення, «Укрзалізниця» відновила пасажирське сполучення з Миколаєвом. 15 листопада до залізничного вокзалу в Миколаєві прибув потяг номер 121-122 «Київ-Миколаїв». До міста приїхали орієнтовно 50 пасажирів. 18 листопада Мінагрополітики повідомили, що аграрії Миколаївщини першими в Україні завершили збирання цьогорічного врожаю всіх сільськогосподарських культур. В області намолотили 2 мільйони тонн зернових та зернобобових. Внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну протягом 2022 року на Миколаївщині зазнали пошкоджень 33 територіальні громади, понад 9,5 тисяч об'єктів. Найбільше постраждали Галицинівська, Первомайська, Шевченківська, Баштанська, Снігурівська, Широківська громади. 2023. Миколаївська область стала першим регіоном України, де у березні 2023 року почалося гуманітарне розмінування сільгоспземель. До області були спрямовані інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України, піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та залучені іноземні оператори. У березні театри і музеї області, що були закриті для відвідувачів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, відновили роботу з урахуванням безпекових умов. 6 червня російські війська підірвали Каховську гідроелектростанцію у Херсонській області. Наслідки підняття рівня води були зафіксовані у 10 територіальних громадах Миколаївщини. В області було пошкоджено 562 будинки, деякі населені пункти повністю або частково затоплені. Понад 1000 гектарів полів в області не були засіяні або втратили врожай через затоплення. У липні на чемпіонаті світу з фехтування українська спортсменка Ольга Харлан відмовилася після бою тиснути руку суперниці, нейтральній фехтувальниці з Росії.
Харлан отримала чорну карту. Після скандалу з дискваліфікацією вболівальники виступили на підтримку Ольги, а Федерація фехтування України подала протест на рішення організаторів змагань. Міжнародний олімпійський комітет надав їй автоматичне місце на іграх 2024 року у Парижі. На наступний день після дискваліфікації Міжнародна федерація фехтування призупинила своє рішення. 25 серпня на Хрещатику у Києві миколаївські волонтери розгорнули найбільшу маскувальну сітку в Україні завдовжки близько 1 кілометра. Її внесли до Книги рекордів України як найбільшу сітку для Збройних сил. 25 вересня в Южноукраїнську підбили підсумки громадського обговорення щодо перейменування міста. Найбільша кількість містян висловилась за назву Південноукраїнськ. 10 грудня у Миколаєві і одночасно у 12 містах України відбулась акція «Не мовчи! Полон вбиває!». Мета заходу – привернути увагу не тільки влади, але й світової спільноти до проблеми українських полонених. Акція триває щонеділі і донині. 2024. 24 лютого – друга річниця вторгнення Російської Федерації в Україну. На Миколаївщині з 52 територіальних громад 21 перебувала у зоні бойових дій. 108 населених пунктів були окуповані. Відновлювати пошкоджену внаслідок бойових дій та обстрілів інфраструктуру в області почали наприкінці листопада 2022 року. У громадах ремонтують будинки, навчальні заклади, амбулаторії та комунікації. Відремонтували понад 30% пошкоджених об'єктів. Близько 288 тисяч земель регіону потребують обстеження. 11 тисяч з них вже розміновані. Збитки аграріїв області від російської агресії склали понад 5,5 мільярдів доларів США. Під тимчасовою окупацією залишається територія Кінбурзької коси, з якої росіяни обстрілюють Миколаївщину та інші регіони України. 7 березня у Снігурівській та Шевченківській громадах ввели в експлуатацію два мости, які зруйнували війська РФ. Станом на березень 2024 року у Миколаївській області відновили 22 мости. 20 березня завершено процес націоналізації Миколаївського глиноземного заводу, найбільшого в Україні та одного з найбільших у Європі підприємств кольорової металургії. Підприємство передано під повне управління Фонду державного майна України. З початку 2000-х років підприємство контролював російський олігарх Олег Дерипаска. 31 травня в Україну повернули 5 вихованців Новопетрівського інтернату Миколаївської області. У 2022 році росіяни вивезли дітей спочатку на окуповану територію, а потім у Краснодарський край. За інформацією міськради, 4 дітей поїдуть у нові сім'ї, а 17-річна дівчина з вересня почне навчання у професійному ліцеї. Житель Вознесенська Миколаївської області Георгій Чужевський у 100 років встановив 3 світових рекорди з плавання брасом у своїй категорії. Чоловік став переможцем літніх всеукраїнських змагань серед членів клубу «Мастерс». До цього чоловік встановив 12 світових рекордів, має 4 золоті та 4 срібні медалі на першостях світу. У Первомайську рішенням обласної військової адміністрації перейменовано 150 вулиць відповідно до закону про деколонізацію. Цьому передували громадські обговорення за участі краєзнавців, істориків та письменників. На 22-х літніх Олімпійських іграх, що тривали з 26 липня по 11 серпня у Парижі, українські спортсмени вибороли 12 медалей. 3 нагороди у вихованців миколаївського спорту – бронза і золото у фехтувальниці Ольги Харлан, срібло у борця Парвіза Насібова. Україна посіла 22-ге місце в медальному заліку Олімпіади 2024. 24 серпня 2024 року Миколаївщина відзначає 33-ю річницю незалежності у складі вільної та соборної України. Очередне іспитання нам всім! Вони не розчитали, що вона виживе. Тому що це не люди, це звірі! Вони хлопчиком прийшли там. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народу. Вірно служити українському народу. Вот то падає? Да. Божечки, божечки. Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка. Спасибо.